Ці новенькі теплогенератори на Закарпаття прибули прямісінько із США. Їх передали благодійники. Привіз обладнання Ерл Ірвінг Мак, американський бізнесмен та колишній надзвичайний і повноважний посол США у Фінляндії. Розповідає, як працює обладнання. Це є такі теплодуйки, генератори, які можна використовувати з подвійною метою. Як ви бачите, вони змонтовані на певній основі. З лівого боку мають отвір, крізь який виходить тепле повітря. Вони працюють від газу чи дизелю і є настільки ефективні, що можуть обігрівати до 6 тисяч квадратних фунтів. Обігрівачів привезли понад 300. Ці теплові гармати забезпечуватимуть швидкий обігрів у пунктах незламності по всій території Закарпаття. Наразі їх потреба помітно відчутна, каже голова ОВА. Саме оці такі, скажімо, пристрої є дуже важливі сьогодні для нас в Україні, коли ворог знищує енергетичну інфраструктуру. Черговий раз я дякую за те, що сьогодні у нас в пунктах незламності, які мають символічну назву, будуть знаходитися саме оці обігрівачі. Як мінімум 2 місяці буде дуже холодно, тому це обігріє всю Україну сьогодні тут, на Закарпатті. Благодійники США наголосили, готові і надалі допомагати Україні, висловив свої слова підтримки в нелегкій боротьбі з агресором. Масштаб цієї війни надзвичайний. Ви протистоїте такій великій, потужній силі, і ви перемагаєте. Дозвольте мені завірити вас, що весь демократичний світ вражений, як ви боретеся, як перемагаєте, та як ви борете демократичні цінності. І ми запевняємо вас, ми солідарні з вами у цій боротьбі за свободу. Ви надихаєте усі народи. Ми можемо сказати, будемо стояти пліч-о-пліч з вами до самого переможного дня. Голова Закарпатської ОВА розповів американському гостю про перебої з електропостачанням в області та по всій Україні. Принагідно наголосив і на потребі в регіоні потужних павербанків. Американці ж кажуть, сподіваються вже найближчим часом святкуватимуть разом з Україною очікувану перемогу.